музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні для вас звучатимуть християнські пісні. Співавтор і виконавець популярних творів. «Скажіть мені, лелеки», «Мамина молитва», «Історія життя», отець Василь Брона у програмі. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. Вітаю всіх глядачів програми «Галкліп» Анатолія Крохмального. Я отець Василь Брона, радий зустрічі з вами. Скажіть мені, лелеки, як там на Україні, бо чує серце, що заходить сонце. Моє село квітуче при долині, рідненька хата з білявим віконцем. Моє село квітуче при долині, рідненька хата з білявим віконцем. Скажіть мені, лелеки, як там на Україні, бо бачить серце, що лягли тумани. Моє село квітуче при долині, і доля вишита так різними нитками. З самого дитинства моє життя десь так було пов'язане з музикою, бо вже з 3-4 років я мав перший інструмент, це був акордеон. Мій батько був музикантом, мав певне коло друзів, музикантів. Інколи вони бували в нас, і мені було цікаво їхні спілкування, як вони виконують пісні. Звичайно, що і я пробував якісь перші ці ази музики. Пізніше батько мене відвів до вчителя музики в сусіднє село Помор'яни, де навчав такий славний, гарна людина і добрий педагог, творча людина, музикант Іван Федорович Борщ. Напевно, що на ціле життя якось та постать його є переді мною, бо часто десь пригадуються його прості слова, прості, мудрі, глибокі, про музику, про життя. Він не тільки прагнув нас навчити нотної грамоти чи певних азів музики, певні твори, але навіть так, як батько, він для нас був вже як дідусь, спілкувався з нами, може щось своє минувшине розповідав, давав поради, зокрема радив, щоб ми музики не залишали в житті, де б ми не були, але щоб ми завжди, музика була присутня в нашому житті. Після закінчення школи моє життя повернулося так, що я вступив в семінарію. Очевидно, що не було такої прямої можливості займатися музикою, але вже в семінарії я мав можливість співати в семінарійному хорі практично з першого по п'ятий курс, всі роки, 5 років. Це був також такий добрий досвід встановлення. Дякую Богові за це. Вже після семінарії
мабуть, немає випадковостей. Моє життя вже так, що в семінарі познайомився з гітарою, першими акордами гри на гітарі. А вже така потреба виникла, коли закінчив семінарію і прийшов на таку передсвященичу практику до Зборова. На той час там був парохом отець Петро Половко, а він складав пісні і займався в той час такі спільнота молодіжна, українська молодь Христові. І виникла потреба виконувати ті пісні, чи радше підігравати, може всі разом виконували так. Ще гурт «Благовіст», який тоді ще почав своє існування з ініціативи ця Петра також. Прийшлося пригадувати ті акорди, деякі такі поради від музикантів, приватні такі чисто, які порадили, як краще грати на гітарі. Ось, і так далі я почав, продовжую якби ті пісні виконувати. Вже коли став священником, можливо, якесь таке невеличке вагання було, чи далі з музикою, чи залишити, але, знаєте, є та притча про таланти, де Господь розповідає, як господар роздавав таланти і дав різну кількість, а один закупав, ті примножили, а той закупав. І думаю, що якщо Господь – це Господь, його воля, його ласка, його щедрість, він роздає таланти. Якщо він дав талант, чому його закопувати? Його треба примножувати. Очевидно, найкраще примножити талант для Божої слави. Не для своєї слави, а для Божої слави і для добра людей. І я тішуся, що ті пісні, які звучать, що вони приносять людям, я вірю, що це приносить якусь духовну користь, якесь сердечне пережиття, якусь, можливо, теплоту, часточку доброти. І якщо навіть хтось задумається про якусь важливу річ, про Україну, про маму, про любов, про прощення, доброту, то це є також проповідь. Я часто людям кажу також, коли десь буваю на таких зустрічах, концертах, я кажу, що це для мене не є як концерт. Це є просто проповідь. Я, як священник, я стою в церкві, проповідую в один спосіб. А коли виходжу на сцену з гітарою, це також є проповідь, тільки трошки в інший спосіб. І люди гарно сприймають, бо наш народ, він є співучий народ. Для наших людей пісня дуже багато означає. Не даремно, що от ми відомо, що є, скажімо, в світі багато різних обрядів, якими Бога прославляють. В нашому народі ключове вагоме місце посідає пісня, хоровий спів, зокрема, пісенний. Може, в інших народах це і інструментальна прослава Бога, як органи, там гітари чи інші інструменти. В нас більше так, власне, церковний спів. Тому духовна пісня і українська пісня, народна, патріотична пісня, вона завжди була близька для наших людей, для сердець. Десь не просто поверхово сприймається, але пісня духовна, патріотична, народна, в нас сприймається не перше серце. На світанку збуди мене, мамо, бо я бачу дорогу свою. Помолися за мене до Бога, я молитву собою візьму. Помолися за мене до Бога, я молитву собою візьму. Знаю, будеш мене ти чекати і дивитись, куди я пішов. Знаю, будеш у Бога просити, щоб здоровий додому прийшов. Знаю, будеш
будеш у Бога просити, щоб здоровий додому прийшов. Коли сад зацвіте біля хати і родина збереться уся, мама тихо, тихенько заплаче, бо далеко тоді буду я. Мама тихо, тихенько заплаче, бо далеко тоді буду я. Моє перше знайомство з, на той час з джазовою фірою, зараз цей гурт Фіра, припало на 2009 рік. Власне, коли виник задум записати перший цей альбом «Скажіть мені, лелеки», шукав когось доброго аранжувальника, який би допоміг, скажімо, ці пісні поставити на такий більш професійний, скажімо так, гарно зроблений рівень. Я вважаю, що це не випадково. Якось Господь нас звів Сергієм Степанівим, керівником гурту «Фіра». Це надзвичайно творча людина, добра людина. І він якось перейнявся цим, тою ідеєю. Ми в розмові, він в розмові каже: знаєте, отче, я щось давно хотів таке зробити добре. Просто не просто так, як музика, але щось таке духовне хотів зробити. І Бог мені це послав. І в цих піснях є велика частка серця також його. Є інші, які допомагали. Це Костянтин Тараненко, Олександр Третяк і багато інших людей, які просто молитовно і, може, і фінансово посприяли для випуску цього диску. Повертаючись до гурту «Фіри», хочу сказати, що більша така наша тісніша співпраця почалася минулого року в зимі. Це було десь в тому часі, коли вже після різдвяному часі. І Сергій мені перезвонив, каже: знаєте, отче, ми хочемо зробити для спільноти «Віра і світло», є така спільнота неповносправних при одній із парафій на Східному, ми хочемо зробити такий, просто таку зустріч. Без якоїсь реклами, от просто так серце, що вони прийшли до нас, ми їм щось заграємо, пару пісень, якесь таке частування. Чи ви б не хотіли прийти? Я кажу: добре, це дуже добра і благословенна справа. Знаєте, і я прийшов, але я ще взяв дружину, своїх діточок, ми всі разом прийшли, і це була така дуже тепла зустріч, така, ну просто так, знаєте, Божа благодать відчувалася. Але що цікаво, що ми вперше попробували, значить, коли я виконав декілька своїх пісень, то гурт «Фіра», хлопці, музиканти, які сиділи практично за інструментами своїми, вони почали підігравати. Чую, гітара включилася, там барабан, там клавішні пішли. І, знаєте, я вже відчув, що це зовсім інше звучання. По-новому ці пісні зазвучали. Я кажу: знаєте, це... Я ще ніколи сам не чув цих пісень в такому аранжуванні. Це для них не була проблема, бо це і музиканти професійні, і вони підключилися, і це прозвучало. Ми побачили, що найбільше це молодь сприймає. Хоч і дорослі, і старші, мається на увазі, сприймають, але найбільше це молодь сприймає. І вже десь між концертами, коли ми спілкувалися з друзями з «Фіри», ми кажемо: знаєте, зараз такий час, що треба шукати способу, як донести щось добре тій молодій людині. Це не так просто. Зараз не просто здивувати молоду людину. В час телебачення, інтернету, сучасних технологій чимось особливим не здивуєш. А зачепити можна щирістю, добротою. Зачепити, доторкнутися до серця. І Богу дякувати. Дякую Богу, що, знаєте, хлопці, музиканти з «Фіри», вони кажуть, це для нас є також як благословення. Нам цікаво з'їхати з такими концертами, і ми відчуваємо, що ми робимо щось добре. Несемо щось добре людям. Бо є і духовна пісня, і народна, і авторська їхня, і дійсно їхні твори є цікаві.
Дякую Богові за це. Отець Василь Брона у Галкліпі. Слухаємо і дивимось далі. Кожна річ, яку ми переживаємо, вона якось на нас відбивається. Вона не проходить безслідно. Чи ми говоримо про добрі якісь речі, які ми переживаємо, чи нараз якісь прикрі випадки, але вони завжди, кожна річ лишає слід. Музика також, вона несе добрий слід для душі. Знаєте, мої діти ходять на музику, і вони на фортепіано ходять, і ми з дружиною хочемо, щоб вони ходили, бо тому що музика, вона розвиває людину. Вона допомагає людині стати більш такою особистістю. Для мене музика, я відчуваю, знаєте, як нараз буває якийсь також упадок сил, якийсь буває різні випадки, приходиться пережиття, переживання. Я просто собі беру гітару, сідаю і заспіваю декілька пісень. Воно знімає втому. Легше стає. Коли тим більше пісня духовна, це є свого роду і молитва. Знаєте, хтось з мудрих людей, справедних сказав, що хто співає, той молиться вдвічі. Тобто, якщо співає людина духовну пісню, це подвійна молитва. І це свого роду відпочинок, це свого роду задоволення, це свого роду той бальзам для душі, який може заліковує дещо. І також дякую Богові, що Господь дав такий дар, можливість ним користати і нести іншим. Кожного українця, свідомого українця, християнина болить те, що відбувається зараз. Я думаю, я не уявляю, якби людина залишалася байдужою в цій ситуації. Напевно, що кожен проймається, кожен переживає, кожен думає, кожен старається якось допомогти, посприяти до миру. І це правда, бо ніхто не має залишитися байдужим в цій ситуації. Є наші герої. Це ті хлопці, які взяли зброю і жертвують не тільки своїм часом чи здоров'ям, але і життям за всіх нас. Є багато волонтерів, які працюють, які збирають допомогу. Ми в церкві також вже декілька разів робили збірки. Не тільки ми, в усіх церквах і від єпархії, знаю, вже сотні тисяч десь воно вже пішли на допомогу цим нашим. І так має бути, бо це є першочергове. Важко це пережити, але, знаєте, чомусь Бог допускає нам це. Ми не знаємо чому. І я також не готовий однозначно сказати, дати відповідь, що тому і тому Бог це дає. Але я знаю одне, що в Бога нема проблеми зупинити, ворога зупинити. Ми маємо, якби називаємо, три мами. Мама рідна, це є мама Богородиця Небесна і мама Україна. Ми так часто десь про це згадуємо. Мама нас народила в болях. Богородиця також переживала біль, коли зроджувалося наше спасіння на горі Голгофті. І, напевно, цей біль зараз переживає Україна, мама Україна. Щось важливе народжується. Не просто так в болі народжується. І думаю, що це якраз народжується та справжня незалежність, справжня Україна, яку бачили, яку прагнули наші попередники, герої наші, прабатьки, яку ми хочемо, яку ми хочемо жити, і щоб наші діти жили. Щось дуже важливе відбувається. Це відбувається ціною великої жертви, так. Але каже в Святому Письмі, що жінка в болях народжує, а коли з'явиться на світ дитинка, вона вже й забула від тої радості, яку вона переживає. Я вірю в це, що після цих випробувань настане велика радість. Ми ніколи не забудемо героїв, але ми будемо мали
радість від того Божого благословення, яким Господь нагородив Україну. По-людськи перемогти такого ворога це є дуже важко. Великою чисельністю, великою кількістю зброї, який хізується, що ядерна країна і так далі. Тут, напевно, буде мішання Божої сили. Є такий гарний приклад, старозавітня історія про Давида і Голіята, де розповідається, як молодий на той час пастух Давид, а пізніше він став царем ізраїльським, переміг могутнього бійця, воїна Голіята, який був у повному обмундируванні, набагато вищий ростом від нього, сильніший. А він взяв камінь із своєї пращі, тої, якою метав, він так запустив цей камінь, що прямо в чоло, і переміг цим Голіятом. Знаєте, цим каменем є молитва. Церква закликає особливо зараз молитися за Україну. Давид, хто був проти Голіята? Маленький якийсь юнак. Можливо, таким юнаком є Україна. А тим каменем, який є в наших руках, є молитва. І ми повинні молитися. Не падати духом, не входити в якусь безнадію чи розпач, але щиро, глибоко молитися. Хто як може і хто скільки може. Якось не можна сказати, моліться ту молитву чи іншу. Ми знаємо, що, звичайно, літургія допомагає. Це є така благословенна, найбільша молитва. Ми знаємо, яку велику поміч має вервиця. Оці простенькі білі вервиці, які ще на Майдані розповсюджували волонтери. Ці вервиці, які зараз бійці мають на своїх шиях, які нараз рятують їх. Бо з уст навіть тих бійців приходилося чути, що нас не рятувала зброя, нас рятував Господь. І кажуть, на передовій немає атеїстів, там всі віруючі. Наче білі крила на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот.
помолися, мамо, і за сина, і дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, і за сина, і дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. І збирай родину за столом у сад. Сьогодні у програмі звучали християнські пісні у виконанні отця Василя Брона. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Любіть Україну.